Шановні слухачі, вітаємо вас на курсі «Принципи відкритості та відкрита співпраця», який розроблений в рамках програми «Відкриті наукові практики». Курс спрямований на ознайомлення вас з принципами відкритості науки, з основними характеристиками відкритої наукової діяльності та з інструментами, які допоможуть вам здійснювати ефективно свою наукову діяльність. Курс передбачає опанування трьох основних тем. Перше – це використання безоплатних та відкритих інформаційних ресурсів. Друге – принципи відкритості. І третє – відкрита співпраця. Теми нашого курсу спрямовані на те, щоб познайомити вас з майданчиками відкритих інформаційних ресурсів, визначення переваг та недоліків відкритого доступу до інформаційних ресурсів, опанування основ відкритої науки, формування мотивації руху до відкритості. Також ви зможете дізнатись про те, які існують віртуальні дослідницькі середовища та які можливості вони надають науковцям, і як використовувати ідентифікатор ОРКІД у вашій професійній науковій діяльності. Внаслідок опанування курсу ви зможете здобути важливі результати навчання, як теоретичного, так і практичного характеру. Зокрема, ви зможете розібратися, в чому полягає відкритий доступ до наукової інформації, будете володіти навичками формування особистого профілю дослідника, навчитись розробляти конкретні шляхи провадження практик відкритої науки у вашу наукову діяльність. Бажаємо вам цікавого та легкого опанування курсу.